туди їдемо. І як зарево там шарить. Ну там до Горського нормально. Ні, ну, а з градів часто їде. Стріляють по цим позиціям? Часто. Стріляють. Зараз ми на Луганському напрямку. Тут відносно тихо, але іноді чуються поодинокі постріли. Позиції Збройних сил надійно тримаються нашими воїнами. Танки стоять. От, куди повернути танки. Ось це от ворони. Це якраз от воскресіння. Где-то 12.30, 12.40 сюда бабахнуло. И один с той стороны здания. Так стреляют. Бывает голову даже, вот только высунул, сразу над головой. Раз и запрятался. Не дают даже подняться. То есть это говорит о том, что у них и аппаратура, соответственно, более прицельная, обновленная. Чем раньше, мы что, уже с лета воюем. Раньше так не было. Сейчас не было более... такого. Сейчас они более точно. Более точно. Так точно лупят. Это говорит о том, что у них техника обновленная и вполне возможно, что это российская техника. Чуть-чуть еще бы могло бы попасть в здание. Вы же видите, что вот сюда пошло и все вывернуло. Смотрите. Весь бетон поворачивали. Вот это оно и есть. Осколок с града. Это отсюда. Они приехали именно с целью того, чтобы доказать, что было после перемирия. Было. Тишина. Только слышно так. Ложись, баба. То це осколком зацепило ваш автомат? Так, так. То я вже, знаєш, так ось потім розпишеш собі. Тож вже заступав судово на блокпост на міст, вже було те перемір'я підписане, я вже бронежилета не вдівався. Так ось взяв автомат і стояли, патрулювали машини, контролювали. То так мені повезло з автомату, бачиш, як то сюди. Зараз чуть-чуть тихіше воно є, тихіше, не так воно все. Але бачите, як ми тоді так вже настроїлися, ті Мінська домовленість, що типу все, да, підписали, наш президент дав указ не відкривати. Результат. Підписали, ми вже чуть-чуть так, ну є надія, ну дивіться, зразу тільки вночі він дав приказ не стріляти, і вони тут в обід, бачите, що робилося. Просто чудом, ще добре, що всі без жертв, все. Просто, ну, будемо надіятися, як то кажуть, надіятися. Ми хочемо вже спокою, миру хочеться. Тут люди, тут місцеве населення теж вже плаче, теж все. Ми просто патрулюємо, по селі ходимо, то люди вже теж тако всі. Міномети. Системи ГРАД. И что-то работало наподобие САУ. Или артиллерийская установка, или самоходная. Были казачки, сейчас вроде как подтянулись россияне более кадровые.